скопують та розрихляють землю. Робимо підготовку для посадки крокусів. Рихлим землю, та як крокуса йде маленька клубнева, його треба зрихлити, і вони будуть зараз тикати його. У пам'ять про загиблих героїв на площі Тараса Шевченка висаджують крокуси, гіацинти та нарциси. Вони садяться всі на зиму, вони люблять таку погоду, щоб зараз посадити, влага, вони якраз і вкорінюються, і будуть гарно цвісти, і будуть. Ну, радувати не можемо сказати, що в цьому місці вони будуть радувати, бо тут дійсно хочеться плакати. Що стільки, але хай хоч люди приходять і вшановують пам'ять. Майже 7 000 цибулин квітів Вінниця отримала у подарунок від голландського фермера та українки. Логістикою займалися мольфарівці. Увіковічити хлопців в квіток, які найраніше прокидаються. Ну, в даному разі в тюльпанах, в інших квітах. Ну, от ми посадимо по всьому місці. Це перша така акція, це перша передача така. На наступний рік буде ще, і, тому що Алла казала, що буде продовження. В кожній квітці там сльози, в кожній квітці це чуже життя. Втрачене, не втрачене, віддане, ну і втрачене для себе. Ці квіти просто мають нагадувати про те, що була людина, стала квітка. За садівників сьогодні не лише працівники зеленбуду. Їм допомагають учні технічного ліцею. Я у бабусі в іншому місті таке робив, тому для мене це не новинка. Красиво буде, тому що ми стараємось, ми робимо це для нас, для міста. Садівники сподіваються, квіти приживуться та створять настрій для вінничан. Це будуть блакитного кольору гіацинти та жовті нарциси, які створять імітацію нашого прапору, і воно буде досить гарно виглядати. Це перші весняні квіти, які зможуть порадувати всіх, хто приходить на цю площу, шанувати пам'ять наших героїв. Крім цього, були висаджені тюльпани в центральному парку в кількості близько 5 000 штук. Тому також весною вже буде красиво. Найголовніше те, що це все робиться безкоштовно, тому що ми розуміємо, що основні зусилля та ресурси сьогодні мають бути направлені для підтримки Збройних сил України. Окрім площі Шевченка, голландські квіти зацвітуть на Майдані Небесної Сотні, площі Європейській і Майдані Незалежності.